на спешном общении мать сформована бригада мужского комплексу. Було проведено дуже багато заходів щодо і комплектування, і проведення злагодження різних підрозділів. І зараз ми вийшли безпосередньо на заключний етап підготовки бригади морської піхоти як бойової одиниці. Проведення бригадного тактичного навчання. До нього залучались всі основні бойові підрозділи бригади. Бригада показала себе досить з непоганої сторони. До неї залучалася відповідно даний комплект артилерії для того, щоб бригада змогла продемонструвати можливість управління вогнем артилерії. Також залучалася авіація. Завдання бригади навчання були досить складними. Це висадка морського десанту, висадка повітряного десанту в різних способах, також форсування водної перешкоди. Всі ці завдання бригада виконала. Тому на дійсний час вона є боєготова і готова виконувати завдання. Що значить повернення? Тобто вона сформована, ви сказали, і чим це зв'язано? З кого сформована? Я в тому, що бригада морської піхоти тривалий час в Україні не було. Був батальйон морської піхоти. І він виконував завдання в зоні ведення антитерористичної операції. Для того, щоб провести зловження бригади, він був зосереджений тут на полігоні, безпосередньо зони бойових дій, виконав завдання під час бригадного тактичного навчання. Зараз вони повертаються в зону в складі бригади. Скільки людей і техніки, якщо можна бере участь у цих навчаннях? Тут, як сказав вже, на навчання було залучено більше 100 одиниць техніки. Залучалось 9 літальних апаратів, залучалося 5 кораблів та суднозабезпечення. Всього особового складу до навчання в бригаді майже 1500 чоловік було залучено.